Програма співфінансування ОСББ буксує і має бути переглянута, заявляють голови житлових об'єднань Дніпра. Нині кошти, кажуть вони, розподіляються згідно з програмою, що її затвердила міськрада. ОСББ мають взяти на себе щонайменше 40% витрат на утримання будинків. Це непідйомно, стверджують їхні керівники. Бо навіть коли ОСББ погоджуються на ці умови, решту коштів від міськради отримати не можуть. Олена Тотель продовжить. ОСББ на січових стрільців 90D програмою співфінансування скористалися у 2016-му. Тоді тут встановили автономну котельню. Тепер два котли обігрівають та дають гарячу воду 80 квартирам. Голова ОСББ хизується автоматичною системою, яка економить мешканцям до 15% сплат за комуналку. У вас яка температура в квартирі? 21 градус, а батарея еле теплая. Так, это економиться ваш газ, який зараз отключиться і працює. Вона не гріє рівно настільки, скільки нужно. Фінансування робили у пропорції 80/20, останнє – витрати жильців. Та для інших ОСББ таке вже неможливо, жаліються їхні керівники. Пояснюють, цьогоріч міськрада змінила процедуру співфінансування. Тепер вона конкурсна і будинки мають взяти на себе щонайменше 40% витрат. Для мешканців, каже голова асоціації ОСББ, ці суми завеликі. Більше того, навіть ті, хто таки погодився на нові умови, коштів від міськради не отримали. Без пояснень причин. 94 будинки, які дали відповідний відсоток співфінансування, 40 і більше відсотків, не стали переможцем. Андрій очолює одне з об'єднань, яких прокатили на конкурсі. В заявці був поданий процент співфінансування 45, прохідний процент був 40, але наше ОСББ з якихось причин не пройшло. Я вважаю, системна ошибка тих людей, які управляють цією програмою. Голови ОСББ підозрюють, гроші, що мали б йти на співфінансування, насправді відправляють підконтрольним міськраді ЖЕКам. І наполягають, цю системну помилку треба виправити. Тож вимагають від міськради відмінити конкурс та встановити гарантоване співфінансування ОСББ за формулою 70/30, де перше – бюджетні кошти, решта – гроші співвласників. Кажуть, для міста такі умови набагато вигідніші. У приклад приводять ті будинки, які обслуговують житлово-комунальні компанії. Цьогоріч на них витратили понад 80 мільйонів гривень, в той час як усі міські об'єднання співвласників запитують трохи більше 52 мільйонів гривень, тобто у 16 разів менше. Аби дізнатись позицію міськради і стосовно скарг голів ОСББ, що не отримали фінансування, і щодо пропозиції гарантованого розподілу коштів, ми звернулись туди із офіційними запитами. Наразі чекаємо відповіді. Олена Тотель, Сергій Файзулін та Сергій Язовських. Новини на Д1.